Вітаю. Зараз ми підключимо лампочку. Я підключу лампочку 12 вольт до цієї системи біоелектричної. Так, показники 12 вольт. І ще покажу дещо. Так. Вот лампочка 12 вольт 5 ватт. Один контакт під'єднаний сюди. Зараз буду під'єднувати інший до цього провода. Так. На 50% вона працює, один світодіод слабо загорівся. На 8 вольт просідає. Ну, подивимося, наскільки просяде. Як бачите, стабільно тримається. Зараз уже вечір, не яскравий день. Ну, у мене контакт тут, і тому вона мерехтить. Контакти погані. Тобто електрика є. І стабільно тримає. Тепер встановлюється доволі непогано. Вже 1 вольт. І зараз я покажу дещо, то що показував минулого разу. Зараз я закину пчолку. Так. Якщо оця перша секція, якщо це перша секція, і так буде другий. Зараз асистент мені буде показувати напругу, як вона буде змінюватися. І так піднімай першу. Напруга у нас по нулям. Опускай. Тепер оцю. Передостанню. Повністю підніму. 6 вольт. Опускай. Ну і встановлюється. Тепер далі. Повністю приподнімаю. Ну, щоб не касалось. Не бойся, піднімай. О. 6 вольт. Ну, от так. Останню підніми. В цьому ряду. 4 вольт. Якщо в цьому ряду, то дещо по-іншому. Буде дещо по-іншому. Давай з цієї предостанньої. Піднімай. Піднімай. Так. 6 вольт. Опускай. 12. Тепер наступне. Піднімай. О, підняли. 7 вольт.